Колесо пробите. А ну вниз. Все буде добре, скажи. 80-та і 93-я, ні? Я 93-я. Я 80-та. 9-3. 9-3 заяць. Зараз поставимо. Колесо пробили, але їду, хлопці, вибачайте. Бажаю здоров'я. 19 березня 2024 рік і у нас дуже важливі питання. Як зміниться ситуація на лінії фронту після виборів в Росії та коли закінчиться війна в Україні? Але спочатку я хочу показати вам коротесенькі документальні кадри з евакуації, бо цим хочу нагадати, що великий збір 93-ї бригади на квадроцикли та багі ще не закрили. То прошу усіх долучитись, усі реквізити є в описі під відео. А зараз дивимося це відео. Колесо пробите. А ну вниз. Все буде добре, скажи. 80-та і 93-я, ні? Я 93-я. Я 80-та. 9-3. 9-3 заяць. Зараз поставимо. Колесо пробили, але їду, хлопці, вибачайте. Просто тут на переправі є моє КСП. Все. Їдемо далі, прийнято рішення. Все, надо квадрику пізда. Албанець, От як тобі обой, вже. на прийом. Амар потребує квадрику. Господи. Достали. От вам будні. Це відео не потребує ніяких коментарів, і так все видно, що не тільки евакуюємо своїх з 93-ї бригади, а коли евакуаційна команда приїжджає, то забираємо усіх з інших бригад, підрозділів, які воюють із нами. То цим збором ви не тільки рятуєте бійців 93-ї бригади, а ще й багато інших. Так як у нас зміниться ситуація на фронті після виборів Путіна? Як я і казав, Путін просто формально провів вибори, намалював собі перемогу, а росіяни, навіть коли побачили у день акції «Полдень без Путіна», вони побачили, що їх багато, які проти Путіна, але по результатам цього не видно. Це 100% сфальсифіковані вибори, і так вони і відбуваються в Росії, і росіяни це прийняли, проживали, проковтнули. І що далі? Далі вони будуть продовжувати помирати в Україні на війні і дивитись, як Росія просто катиться у кам'яний вік своєю економікою. А у нас в Україні нічого не змінилось після цих виборів. Ми як утилізували, так і будемо утилізувати усіх загарбників, які будуть приходити на нашу землю. Буде у них нова мобілізація. Будемо утилізувати цих нових мобілізованих. Така у них участь при такому новому президенті. І це буде відбуватись доти, поки Путін, мабуть, не здохне. Зараз усі блогери та аналітики розповідають, коли закінчиться війна, тим самим заганяючи на граблі минулого року, коли всі розповідали про переможний контрнаступ. Хто взагалі контролює цих спікерів, які мелять, що хочуть, і тим самим просто шкодять підсвідомості народу та взагалі бойовим діям? Я можу від себе розповісти, коли закінчиться війна, у двох випадках. Перший – це песимістичний. Якщо все залишиться як сьогодні, то війна закінчиться у 2027 році і не факт, що на користь Україні. Бо потрібно дуже багато боєприпасів, новітньої технологічної зброї, повинен бути закон про мобілізацію для військових, щоб вони розуміли, як вони і скільки будуть тут воювати. Він повинен бути прозорим, чесним і так, щоб людям хотілося йти в армію і вони розуміли, коли їх там замінять інші.
Потрібно знищити корупцію в країні, максимальна допомога від міст, селищ та громад армії. Потрібно, щоб вся Україна на 100% займалась визволенням території, які захопила Росія. А не коли 60% населення воює і сприяє нашій перемозі, а інші по телевізору просто пиздять, що потрібно вийти на кордони 92-го року. А коли їм кажеш, так, ідіть до нас, допоможіть нам, покажіть, як це потрібно зробити, то вони кажуть, ні, ми не можемо йти на війну, бо не для війни мама ростила цю квіточку. То потрібно розуміти, або ми усі разом ми будемо визволяти нашу країну, або вже там домовляйтесь там, або ще щось. Бо потрібні люди, потрібні, хто буде брати лопату, копати окопи, потрібні воїни, які можуть стріляти. І тільки так ми відвоюємо нашу територію. І оптимістичний варіант завершення війни в Україні я прогнозую на вересень 2024 рік. Але за умовою виконання таких умов. По-перше, щоб з травня місяця цього року у нас були безперебійні поставки озброєння та боєприпасів з-за кордону. По-друге, розширення бойових дій Руським легіоном на території Росії. І третє, введення військ інших країн в Україну, про що каже Макрон. Це для того, щоб, це гіпотетично можна представити, ці війська замінять українські війська на кордоні з Білорусією, деякі з Росії, там в Черкаській області, там, де не ведуться такі щільні бойові дії, і тим самим вони допоможуть, щоб наші війська, які там стоять, вони переходять на ті фронта, там, де йдуть саме бої. То там нас стане більше техніки, більше боєприпасів, і тим самим саме військовим способом ми зможемо вибити ворога і тим самим перемогти. Друзі, напишіть у коментарях, який ще може бути варіант завершення війни, а краще напишіть свою дату. От коли завершиться війна, в саме цьому пості, хто напише місяць та рік завершення війни, буде від мене приз. А так я хочу сказати, що усі війни закінчуються або капітуляцією одної з країн, або перемовинами. А Україна свого не віддасть. І ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!